26 голів новостворених об'єднаних територіальних громад відвідали Теребовлю у рамках навчального семінару, організованого Тернопільською обласною радою. Розглядали вирішення проблемних аспектів функціонування добровільних об'єднань громад на прикладі Теребовлянського. Ми зробили децентралізацію, робимо реформи, є гроші, і тепер нам треба, скажімо, показати господаря, який би міг це все реалізувати правильно. Так, того ми сьогодні включилися активно в роботу, обласна адміністрація, обласна рада, для того, щоб ми спільно обговорили, визначилися з пріоритетами кожної громади і починали потихеньку показувати свою роботу. Учасники семінару відвідали Кровинківський водозабір, на якому віднедавна встановили нові насоси, що дають змогу економити в середньому 35 тисяч гривень на місяць. Тут ми поставили по нових технологіях нові насоси. Стояли колись такі ще старі насоси 30 кВт. Ми поставили енергозберігаючі два насоси по 7,5 кВт. Якщо ми за весь сплатили колись 102 тисячі, а поміняли на енергозберігаючі насоси тут, і також ми поміняли на італійські насоси на свердловинах, то ми зійшли на 70 тисяч в основному. Це економія 30-40 тисяч для нас, для КП Теребовля. Оглянули також роботу сміттєсортувальної лінії у селі Плебанівка Теребовлянського району. Щороку на комплексі сортують близько 50 тисяч тонн відходів. Умови праці на сміттєпереробному комплексі незадовільні, адже, незважаючи на важкий 8-годинний робочий день біля конвеєра, відсутність якісного захисного одягу та хороших респіраторів, працівники отримують в середньому 2,5-3 тисячі гривень, враховуючи надбавки. Керівництво області обіцяє залучати максимум ресурсів для поліпшення умов праці людей. Хочу зазначити, що 128 мільйонів гривень, котрі будуть спрямовані на інфраструктуру територіальних громад, екологічне питання буде одним з ключових. Більше того, ми ставимо собі за мету, що частина цих коштів має бути спрямована на облаштування сміттєзвалищ, сертифікацію і вирішення екологічних проблем громад. У дошкільному навчальному закладі «Ромашка» у Теребовлі встановили енергозберігаюче обладнання та перейшли на твердопаливне опалення, що дало змогу зекономити біля 30 тисяч гривень на місяць. Самі дровами чистимо лісопосадки і теж самим забезпечуємо фактично дровами повністю опалювальний сезон. Якщо палити на цьому котлі газом, в місяць середньому виходить десь до 45 тисяч гривень. Якщо потікаємо, вийде 10 тисяч гривень. Учасники семінару схвально поставилися до обміну досвідом у такому форматі та запевнили, що і надалі продовжуватимуть активну співпрацю між об'єднаними територіальними громадами.